Але в Мінських угодах є один крючочок – відновлення кордону на останньому моменту. А це має бути першим моментом, а не останнім. А чому так сталося? Тому що Мінський процес розглядається Путіним як юридичне закріплення, політико-юридичне закріплення воєнних перемог. Тому що в кінцевому рахунку результат цього конфлікту визначає не Порошенко, визначає не Путін і не Меркель тим більше. Кінцевий результат цього конфлікту визначають воєнні перемоги на фронті або співвідношення сил на фронті. Якщо співвідношення сил сьогодні на користь Росії, тому що відмовою від активної відповіді в бойових діях, оголошенням миру, ми віддали всю стратегічну ініціативу російській стороні. Відповідно, вони що роблять? Вони просто випалюють нашу оборону інтенсивними масованими обстрілами, а наші солдати чекають, поки їх там доб'ють мінометним або реактивним вогнем систем залпового вогню. От яка відбувається ситуація в реальності. Тобто ми займаємо пасивну позицію, вони не несуть втрат, а ми несемо втрати постійні. І ми завели цю ситуацію нашим гібридним миром в афганський варіант. Коли наші, як радянські війська, постійно будуть вибивати, вибивати, вибивати і так далі. І в кінці кінців ми прийдемо до того, або нам виводити війська взагалі з того регіону, з усього Донбасу, розумієте, як з Афганістану ми вивели, або капітулювати. Тобто, чому Путін так сказав? Тому що в нього Мінський процес і дипломатичні заходи підпорядковані і спрямовані на закріплення воєнної перемоги. І він абсолютно логічно сказав, що ні-ні, ми в окремих районах тільки будемо розводити. А які ці окремі райони? Де у нас саме міцна оборона? У нас, в українців. В українців. Угу.